чотирьох стінах та на замку. В мікрорайоні Озерна в гаражному кооперативі «Підлісний» хмельничанин утримував понад 10 собак. Як кажуть мешканці сусідніх будинків, з цим чоловіком уже неодноразово виникали проблеми через тварин. Раніше він їх тримав у власній квартирі, але після чисельних скарг сусідів у різні інстанції в січні він їх переселив у підвальне приміщення в гаражному масиві. Небайдужа хмельничанка Тетяна каже, контролює ситуацію зими. Поки ніяких результатів щодо покращення умов чотирилапим немає. Це жахливо. Така кількість тварин не повинна утримуватись. Тим паче, це є гараж і це є підвальне приміщення гаража. По-перше, земля, холод. По-друге, це є територія закрита. І для такої кількості тварин це просто неможливо. Вони не годуються, біля них немає ні води, ні нормальної їжі. Проте цього разу небайдужі мешканці разом з волонтерами та місцевим депутатом вирішили знайти власника приміщення, в якому тримають зграю собак. Ми зараз хочемо довідатись, хто власник даного приміщення, і тоді вже по факту визначати. Наскільки мені повідомили, що дані особи, які утримують неналежним чином собак, вони орендують це приміщення. Ось, якщо в нас знайдемо нормальний діалог і вони погодяться, тому що є люди, які готові взяти їх на утримання цих тварин, і ми, власне, хочемо забезпечити, щоб то якомога швидше було. І результат не забарився. Вже за 20 хвилин приїхав голова кооперативу, а власником собак виявився охоронець гаражів пан Володимир. Він каже, що своїх улюбленців доглядає, годує та вигулює. Ячнева крупа, кості, наварювар, відерне, це не я ж. Проте надати якісь документи про оренду підвального приміщення чи на щеплення собак так і не зміг. Та немає таких офіційних, що ж, по усній домовленості. Каже, до кінця місяця планував роздати тварин знайомим в добрі руки. Але люди не вірили та продовжували вмовляти власника поселити їх у кращі умови. То ви ж говорите, що ви допомагаєте тваринам. Звісно. Ну ви допомагаєте, допоможіть забрати їх з цих умов. В них навіть води немає. Ви розумієте, що навіть не стоїть вода? Ну давайте ви подивіться, покажіть мені, де вода. Після довгих перемовин і вмовлянь людей Володимир таки погодився віддати собак у притулок до Старокостянтинова. Там вже попередньо домовилися із волонтерами для прилаштування тварин. Тож під наглядом власника чотирихлапих вдалося транспортувати в притулок. На них вже чекали нові ошейники, просторі вольєри, будки, свіжа їжа, вода та вакцинація. Віталій Підгайчук, головні новини Хмельниччини.